За словами Олександра Уварова, того дня вони з дружиною після відвідин друзів прямували додому на власній автівці. По дорозі на вулиці Елеваторній у селищі Калантирівка чоловік побачив на зустрічній смузі поліцейське авто, з якого згодом перед залізничним переїздом вийшли співробітники поліції. Жена їхала за рулем, їхали ми прямо. Дружина їхала за кермом, побачили закритий переїзд. Просто зупинилися тут буквально 2-3 хвилини і почалося відкривання дверей. Почали мене витягувати, я взявся за ручку і почав триматися. Питаю, що сталося, що ви хочете? Чоловік мовчки мені нічого не сказав, дістав з машини, почав одягати кайданки. Я почав чинити опір в тому плані, що не знаю, за що мене дістають. Під'їхала машина поліції без яких-либо сигналів. Без зупинки, нічого такого не було. Тобто ми зупинилися, як звичайно, на червоний світлофор переїзду, і стали чекати. Буквально через декілька хвилин відчиняються двері пасажирські і починають витягувати мого чоловіка з машини. Коли я підійшла і почала питати, чому ви достаєте мого чоловіка з машини, мене відштовхнули. Коли я почала доставати телефон з сумочки, тримати його в руках, один із сотрудників поліції питався його забрати. На думку Олександра Уварова, такі дії з боку поліцейських були спричинені тим, що він роздивлявся в машині іграшковий пістолет. Заказав я дитину пістолет. Замовив я дитині пістолет іграшковий на кульках за 320 гривень. Я сидів в машині, грався в машині своїй Хонді цим пістолетом. Я сидів спереду, рука в мене так, я сидів, його крутив, дивився, що це за пістолет. Відкрив, подивився кульки, що воно, як. Напевно, вони, коли їхали, побачили це, вікна були відкриті. Пістолет вони не шукали. Я його особисто сам дістав з машини і показую їм, що ось він іграшковий, подивіться. Вони мені на це нічого не відповіли, нічого не сказали. Олександр Уваров згадує, його тримали на вулиці 3 години, а під час затримання поліцейські нанесли йому та його матері, що приїхала згодом, тілесні ушкодження. По лицю видно, що били, вони коли заламали, почали... По обличчю видно, що били. Вони коли заламали, я кажу, відпустіть мене, а вони то на голову мені один став, є відео, інший на спині лежав, ще один на голові. Інший, коли я хотів встати, мені очі видавлював. Під'їхала мати, побачила, що я лежу на підлозі, почала мене піднімати. Вони почали мати відштовхувати. Тепер через це в неї проблеми зі спиною, буде лікувати спину. Її пхали, штовхали, вона підбігла, щоб мене підняти, тому що з нирками проблеми, а вони її відштовхували, і через це ми поїхали проходити медогляд. Я поїхав у 5-ту лікарню знімати побої, коли всі роз'їхалися. В цей же день, десь о 9-й годині, було вже темно. У мене на голові подряпини і якийсь відсоток алкоголю знайшли. Випив бокал пива тоді у друзів. Свідками події стали жителі селища Калантирівка. Я вийшов з дому, побачив, як... побачив, як адвокат приїхав. Як адвокат знімав на телефон побої. Запитали у поліцейських за відеорегістратор. Вони сказали, у машині валяється. Я так чув, що з відеорегістратору щось видаляли. На телефон хтось знімав. Я вже коли прийшла, Олександр був у наручниках. У дружини був брудний одяг. Приїхала мати та почала заступатися за сина. Він поводив себе агресивно, тому що почали штовхати маму. Вони почали лізти в авто, незрозуміло чому. І щось підкинути, думаю, хотіли. Поруч пакетик був якийсь. Потім кайданки закріпили. Поки люди не почали збиратися, які його знають, як хорошого чоловіка, тата. Ми так і не зрозуміли на початку, що трапилось, а потім з'ясувалося, що дитячий пістолет. За даними відділу комунікації поліції Запорізької області, чоловік направив у бік поліцейських у відкрите вікно на передньому пасажирському сидінні предмет, схожий на пістолет. Старшим наряду було прийнято рішення розпочати переслідування автівки. Її водій підвищив швидкість, ігноруючи законні вимоги зупинитися. Перед залізничним регульованим переїздом нам вдалося наздогнати порушників. Жінка-водій та її пасажир знову відмовились виконувати законні вимоги поліції і надати свій транспортний засіб для огляду. Поводились агресивно і виражались нецензурною лайкою. У відповідь співробітники нашого наряду застосували заходи поліцейського примусу та спеціальні засоби. Для подальшого з'ясування обставин події була викликана слідчо-оперативна група Шевченківського відділення поліції.
На чоловіка, за даними Головного управління Національної поліції у Запорізькій області, був складений адміністративний протокол за статтею 185 «Злісна непокора законному розпорядженню або вимозі поліцейського» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає накладання штрафу, громадські чи виправні роботи або адміністративний арешт на срок до 15 діб. Відбулось незаконне затримання. Затримання відбувалося з перевищенням повноважень, без попередження, без з'ясування всіх обставин справи. Там ще була ситуація, коли вони намагалися підкинути якийсь там пакет, коли вже зрозуміло про те, що це не вогнепальна зброя, а це всього лише іграшковий пістолет. Цей пістолет безпосередньо він отримав на новій пошті, є відповідні відеозаписи і відповідні і товаротранспортні накладні, і квитанції про сплати за отримання. Це він одразу зазначав працівникам поліції, однак його не почули. З даного приводу ми будемо звертатися до органів Державного бюро розслідувань з метою відкриття кримінального провадження за статтею 365 Кримінального кодексу України та інших правових кваліфікацій Кримінального кодексу, оскільки ми вбачаємо дійсно перевищення службових повноважень. І будемо до кінця вже супроводжувати цю справу з метою притягнення винних до кримінальної відповідальності. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.